На пероні вокзалу вже чекають рідні та друзі. Увага! Нічний швидкий поїзд номер 29 сполученням Київ-Ужгород відправляється з першої колії. Сьогодні мукачівці зустрічають юного чемпіона. Олег Халілов завоював бронзу на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби. На даний момент по Закарпаттю це найвисокий показник. Це третє місце на чемпіонаті світу по юніорам. Це найвисокий показник по Закарпатській області. Це 12 лет – это тяжкого труда, терпения, шишек. Сам спортсмен переконаний, що нашій країні зараз потрібно достойно тримати усі фронти, в тому числі й спортивний. Хлопці, які там зараз воюють, вони роблять своє діло. Ми стараємося нашу Україну прославляти трішки на іншому фронті. І слава Богу, виходить, вроді третє місце. Ми ж теж зайняли час общі команди. Третє місце ми зайняли на чемпіонаті світу. І всі теж там поздравляють і пишуть. Я кажу, що от пацани там що з фронту, там є друзі. Кажу, що ви там свою роботу робіть, ми будемо тут свою роботу. Дасть Бог, все вийде, і Україна переможе на всіх фронтах, які тільки є. Чемпіон України з греко-римської боротьби, бронзовий призер чемпіонату Європи та бронзовий призер чемпіонату світу. Попри юний вік, мукачівець Олег Халілов уже здобув чимало титулів та перемог на спортивній арені. Розібрався, підготувався, старався на максимум все робити, щоб іменно правильно підійти до чемпіонату світу, який проходив в Болгарії. І не знаю, все по Божій волі, все пройшло добре, і я іменно що і підігнав в'яз правильно, все, і іменно самонастрой, і все пройшло на ура, і я дякую Богу і всім, хто причетний до цієї перемоги моєї, які зробили якийсь вклад в неї, всім спонсорам велике спасибі, що підтримують мене. Мама хлопця про сина говорить з гордістю, адже знає, скільки старань та зусиль докладає Олег, щоб щодня ставати кращим і здобувати нові перемоги. Моє материнське серце дуже щасливе, неймовірно, тому що це його була мрія, це щастя не лише для нашої сім'ї, а для всіх, хто переживав, хто вболівав. Велика вдячність тренерам. В першу чергу Олександру Олексійовичу, який закладував ази. І починалося спочатку восьмирічного віку. Також Івану Івановичу Кукушкіну, який вже відшліфовував усі набуті навички. Я дякую Богу, дякую йому за його терпіння, за його силу, за його витримку, бо це минуло менше 2 місяців, як спортивна спільнота Закарпаття вітала Олега Халілова з призовим місцем на континентальному чемпіонаті. А вже 20 серпня у столиці Болгарії Софії відбулися фінальні сутички серед борців греко-римського стилю на чемпіонаті світу Ю-20 зі спортивної боротьби. Свою перемогу Олег присвячує Україні, обіцяє достойно відстоювати спортивний фронт і у майбутньому.